Вітання та слава нашим мужнім захисникам і захисницям! З вами Андрій та перше відео на каналі складання літака часів Другої світової Horten Ho-229 версії A, який технічно не приймав участь у боях, бо, на щастя, війна завершилась раніше, ніж прототип був повністю завершений. Взятись за цю модель було емоційним рішенням. З одної сторони, я не був готовий працювати над моделями діючої авіації через бої, які ведуться на території України, та гори, які Росія принесла в мою країну. З іншої сторони, моделізм дозволяє переключати голову від цієї ж реальності. Дана модель для мене є експериментальною. Це інша епоха авіації, хоч і реактивної. Це дещо інший напрямок деталізації елементів, і присутні нові техніки чіпінгу або імітації обдертості фарби, які запозичив у моделістів БТТ, та експерименти з нанесення і нашаровування фарби. Давайте про все по порядку. Полетіли! Почну роботу не з кокпіту, як це заведено, а з двигунів. Думаю, можливість побавитись двигунами та залишити їх відкритими на моделі вплинула на мій вибір складання саме цієї моделі зараз. Перші кроки роботи та знайомства з пластиком доволі плавні та без сюрпризів. Помітно, що відлив доволі старий та деякі конструктивні рішення би хотілося змінити. Зсередину фарбую глянцевою чорною фарбою на емалевій основі, тому що наступним слоєм буде металік, а металіки люблять блискучу основу, вона підсилює блиск. В принципі, монтаж сопел і двигунів простий та інтуїтивний. Хоча сопла сідають на свої місця косо-криво, так, на четвірку за 5-бальною. Хотілося б більшої точності. Шви після склеювання доволі рівні, тому можна скористатися рідкою шпаклівкою, яка ідеально справляється з мікронерівностями. На жаль, моя почала підсихати, тож на наступних кроках доведеться подумати, як її реанімувати. Зачищаю шви з додаванням води, щоб уникнути пилу та щоб отримати гладку поверхню. Шви перенарізаю за допомогою пилочок різної товщини і не менш важливий крок проходжу з рідким клеєм, щоб підплавити і згладити пластик. Це дозволяє усунути різні задири, що виникають в процесі роботи пилочками. В наборі присутні базові елементи деталізації двигунів. Дуже рекомендую покопатись в інтернеті за референсами, щоб отримати розуміння, що ще можна доробити самому, щоб результат виглядав для ока ще багатше. Я, як моделіст, який збирав лише сучасну реактивну авіацію, зараз вперше стикаюсь з реальністю, що фотоматеріалів по даному літаку в інтернеті обмаль, та доводиться вибудовувати для себе картину по крупинках, не маючи розкоші ракурсів, які є для сучасної авіації. В Ho-229 ставились двигуни Junkers Jumo 004B, вони також ставились на 262-й Mese. Це доволі відомі двигуни та жодних проблем з пошуком референсних фото у вас не має виникати. Першим же ділом займусь створенням кришки на передній частині. Для цього необхідно спершу вирізати заглиблення, і з даною роботою ідеально справляються пласкі леза для створення круглих отворів діаметром 2,5 мм. Тут головне вдало намітити центр скрайбером чи сверлом, щоб все було симетрично рівно. Тоді прибираю задири скальпелем та клеєм і приклеюю тонкий обрізок пластикового циліндра діаметром 2 мм. Додаткові елементи деталізації вирізаю з усього, що лише можу знайти, та фіксую на рідкий цемент. Шланги імітую свинцевим дротом, фіксую за допомогою ціаноприлатного клею. Стараюсь використовувати різні діаметри для досягнення більшої варіативності у вигляді. Найтонкіші дроти імітую мідними волосками. Ви їх можете натягнути з обрізків проводки, кабелів, дротів від наушників тощо. Покриваю двигуни глянцевою чорною фарбою. Тоді для варіативності різні участки покриваю різними металіками. Хоч на відео процес іде один за одним, перед тим як клеїти скотч на фарбу, дав їй підсохнути добу. Далі справа за експериментами з кісточкою. Для шлангів використовую різні кольори металіків та керуюсь важливим правилом. Будь-яка фарба Hobby Color чи Tamiya при нанесенні кісточкою має бути розведена ретардером, щоб заповільнити висихання фарби та як наслідок підвищити комфорт роботи з фарбою
І також можна додавати кілька крапель розчинника, щоб фарба була рідкішою. Порушую правила та наношу фільтр грубим слоєм, як ніби емалеву змивку. Даний крок мені необхідний, щоб придати зеленуватості кришці коробки передач. Поки не пошукав в інтернеті, як ця частина називається, так би й не знав, що в реактивних двигунах також є коробки передач. Наступний крок за виділенням деталей. З цією функцією добре справляється емалева рідина для старіння з великою кількістю відповідного розчинника. Придбав амівські шейдери. Це фарба-фільтр, яку можна наносити аерографом. Пробую її вперше та можу сказати, що дується легко прямо з банки, без розведення. Фарба прозора та лягає тонким слоєм. Кожен наступний слій, відповідно, підсилює колір. Там, де би потенційно мала бути іржа чи забруднення, підсилює ефект старіння коричневою емалевою рідиною. А далі переходжу до чіпінга за допомогою губки. На даному етапі я почав задумуватись, наскільки добитим я би хотів створити даний літак в результаті. Адже чим більше обдертості на двигунах, тим старіший має бути і сам літак. Ще трохи проаналізувавши фото, звернув увагу, що випускні сопла здебільшого не дуже блискучі, а з світлим нальотом, тож імітую фарбою. Результат закріплюю лаком, де металеві елементи глянцевим, де чорний кожух матовим. Що цікаво, в даному літаку нема поняття фюзеляж, бо конструкція літака виконана за схемою літаюче крило. В цій схемі відсутній хвіст та крило виконує основну несучу функцію. Дана конструкція має позитивний вплив на зниження ефективної площі розсіювання і радіолокаційної помітності літака. З негативного таким літаком значно важче керувати у повітрі, а в 40-х електроніки, яка би допомогла цьому пілоту, ще не було. Так чи інакше, це не єдиний літак, який був виконаний за даною схемою. Мабуть, найвідоміший сучасний літак літаюче крило – це B-2 Spirit від Northrop Grumman. А Horten Ho 229 був перший, на який встановили реактивні двигуни. Відволікся. Інструкція рекомендує пофарбувати кокпіт у світло-оливковий, та фото з інтернету натякає, що має бути сірий або ж антрацитовий. Йду шукати, що таке антрацитовий колір. Виглядає, що це дуже темний сірий з ледь помітними відтінками синього. Замішую. Додаю легкі потертості за допомогою срібного металіка і спонжика. Сидіння пілота та ремні. В наборі присутні пряжки з фототравлення, та інструкція рекомендує до них вирізати паперові смужки довжиною 23 та 16 мм. Окей, правда, цієї довжини в результаті забагато, та доведеться вкорочувати.
Фарбую паски кольором хакі з подальшим підтягуванням тонів коричневими олівцями. Звичайно ж лише після того, як фарба висохне. Момент з приборною панелью. Декаль не відповідає рельєфу самої приборки, тому у вас на вибір два виходи. Зрізати рельєф з приборки та приклеїти декаль, або ж розрізати декаль на дрібніші і приклеювати прибор за прибором. Я пішов другим шляхом. Час братись за наповнення середини літака. По суті, якщо ви плануєте створювати літак із закритими відсіками для гармат, то особливо заморочуватись з фарбуванням ребер, гармат, ящичків з патронами не потрібно, бо цього і так не буде видно. Я свої вирішив робити відкритими, тому необхідно розфарбувати. Кольори підбираю на око. До речі, ще один цікавий факт. Майже увесь цей літак обшитий деревом чи композитом з дерева. Металевими є лише окремі частини та люки. Це важливо враховувати, коли будете наносити різноманітні обдертості. Каркасні трубки, котрі пофарбував у світлу оливку, вирішив обдерти та імпровізовано заплямив їх жовтою фарбою. Це не щось, що має історичну прив'язку, просто імпровізація. Монтувати гармати та ящички не дуже зручно, деталі вивалюються з посадкових місць, але що вже є? Зубочистки в поміч. До речі, згідно інструкції, вся середина би мала бути пофарбована в світло-оливковий, але мені захотілося залити все тим же антрацитовим, так виглядає крутіше. Із склеюванням фронтальної частини не все так просто, як це обіцяє інструкція. Згідно неї необхідно відразу приклеїти двигуни, та я бачу, що є невеликі нестиковки та покрученості пластику. Тому двигуни залишу на сам кінець. А фронтальну частину приклею зараз та цианоакрилатним клеєм, бо він схоплює моментально і дозволить трохи підігнути та зафіксувати пластик під потрібним кутом. Щоб пришвидшити склеювання, використовую активатор. Верхня частина також не дуже добре займає свої місця і доводиться займатися напилінгом та прикладати більше сили. Виглядає, що на подальших етапах знадобиться шпаклівка для вирівнювання, але це буде відомо, коли вже приклею крила. Поки займусь незначною доробкою додаткових ребер, що йдуть всередину літака. Вони дозволять розрядити пустоту. Зробив їх з обрізків 2-мм пластикових прутів та склеїв цианоакрилатним клеєм, щоб не возитись з довгосохнучими клеями. Фарбую в світлу оливку та як і інші трубки промикаю спонжем з жовтою фарбою, щоб наслідувати обшарпаний вигляд. Крила. З ними трошки доведеться повозитись. В них виглядає, що бракує деталізації та розшивка нанесена в неправильних місцях. Не те, щоб я претендував на створення історичної достовірності моделі, та мене трохи бентежить, що ці крила пустуваті і це буде дуже помітно після усіх етапів шейдингу.
Мені попалась книга про Хортен Андрея Шепелєва і Гуйба Отенса, в якій, помимо історичних фактів про літак, можна знайти і креслення. Згідно цих креслень, я і прийнявся переробляти розшивку на крилах. Помітно, що доведеться не лише додавати нові лінії, а й зашпакльовувати існуючі. Розвага така собі по цікавості, але я радий отримати цей досвід, бо нарізати нові лінії я ще не навчився, от і попрактикуюсь. Нарізаю лінії скальпелем, мені так зручніше. Обов'язково використовую грубий скотч в ролі направляючих. Коли нанесені базові канавки скальпелем, час їх розширити та заглибити. Для цього використовую пилочку. Звертайте увагу на товщину пилочок, які у вас є, щоб ширина канавки виглядала органічно з іншою розшивкою літака. Коли розшивка нанесена, переходжу до полірування крил, і є дві причини для цього кроку. Затерти задири та виступи пластику, і друге – це заполірувати сам пластик, бо він доволі шерохуватий. Воду використовую для зменшення пилу та уникнення подряпин. Клеєм проходжусь по швах, щоб згладити переходи та прибрати мікрошерохуватості. З цим обережно. Я в деяких місцях трохи перелив клею та полінився виправити. Буду мати сюрприз. Мені здалося, що ще мало часу потратив на крила, тому вирішив випилити закрилки та зафіксувати їх в приспущеному вигляді. Вирізаю їх найтоншою пилочкою, яку лиш в себе знайшов, щоб розріз вийшов максимально тонким. Головне не вдаватися до сили та не спішити, щоб залишити поменше подряпин та зайвих надрізів. Зрізані закрилки доробляю пластиковими прутами у формі півкола. На мою думку, це універсальне завершення кромки, яке дозволить позиціонувати закрилки під будь-яким кутом. Тяги роблю з прутів квадратної форми. Час шпаклювати помилки. Як раніше казав, моя рідка шпаклівка з часом стала не такою вже й рідкою. Для експерименту спробував реанімувати її тим самим, чим розводжу нітрогрунт – 647 розчинником. І як бачу, він розчиняє в собі навіть задерев'янілу шпаклівку. Окей, мене це влаштовує. Та тримаю в голові, що такого роду розчинники агресивні до пластику. Вони його попросту роз'їдають. Це на руку у випадку із шпаклівкою. Крила займають свої місця опосередковано. Доведеться позиціонувати так, щоб в першу чергу зійшлась форма біля носової частини, а все інше буду дотягувати по ходу діла, притискаючи пластик перед склеюванням. Звичайно, клею цианокрилатним клеєм, щоб отримати швидке і міцне склеювання. І важливо пройтись клеєм з двох сторін пластику, бо прийдеться нарізати шви, і, як розумієте, це доведеться робити по клею. Місця фіксації панелей мені виглядають неохайними і вирішив приховати їх за циліндричними накладками. Такий собі бюджетний тюнінг.
Тепер модель готова до брудної роботи. Спершу грубо знімаю шар клею, щоб зрозуміти, наскільки сильний виходить перепад висоти. Ціанокрилатний клей хоч і має перевагу в тому, що швидко сохне та міцніший за шпаклівку, але й обробляється значно важче за будь-яку відому мені шпаклівку. Коли стають помітними перепади, щедро промазую шви акриловою шпаклівкою від Mr. Hobby. Її функція буде закрити і згладити усі нерівності та створити безшовний перехід між деталями. Обов'язково даю добу на висихання та берусь до шліфування. Наступним кроком перенарізаю сам шов і відновлюю затерті лючки, клепку тощо. Деяка велика клепка на моделі від Revell відсутня. Вирішив її нанести, бо вона доволі сильно впливає на вигляд. Час загрунтувати модель. На даному етапі дуже гарно проявляються усі нерівності та допущені помилки. І їх тут чимало, тому варто набирати ще трохи терпіння. Прешейдинг наношу технікою, яка дозволяє робити вигляд, нібито не руки трясуться, а так і задумано, тобто імітовувати мармурові візерунки. На практиці для себе зрозумів, що це одна з найкращих технік для створення неоднорідної, добре відтіненої основи для базового кольору. При такому підході майже повністю відпадає потреба в додатковому виділенні розшивки. Вирішив на цьому не зупинятись та додаю варіативності у місцях, де би могло бути забруднення. Спершу наношу коричневий, а тоді світліший жовтий. В даному етапі я почав для себе прикидувати, в яких місцях цей літак би міг бути більше побитим чи замурзаним. І це саме час зрозуміти, яким чином варто імітовувати подряпини та потертості. Можна би було скористатися рідиною для чіпінгу, а це означає, що варто нанести темно-коричневий колір поверх вже існуючого прешейдингу. Тоді нанести рідину для чіпінгу, тоді поверх базовий колір. І я певен, що тоді стикнусь або з різницею у відтінках фарби, або повністю заглушу слій прешейдингу. Альтернативно, можна спробувати обійтись без рідини для чіпінгу та імітувати подряпини кісточкою. Це буде ризикованіше та складніше. І так як я ще з таким не займався, вирішив спробувати саме цей варіант. Перейду до фарбування. Першим пофарбую низ. Тут є певні розбіжності, та як інструкція на ілюстрації підказує фарбувати низ у RLM 65, а текстовий супровід підказує RLM 76.
Трохи покопався в інтернетах та зрозумів, що правильно буде фарбувати у RLM 76, якщо камуфляж сірий, та в RLM 65, якщо зелений. Мій вибір – сірий камуфляж та RLM 76. Перехід фарби від верхніх темніших кольорів до світлішого нижнього вирішив зробити хвильками. Думаю, для такого переходу би мала бути якась модна назва, якою я не володію, як і необхідною фарбою. Тому, як розумієте, все замішую з того, чим хата багата. 75-й досить схожий на 306-й від Hobby Color, тому ним і скористаюсь без домішків інших фарб. 74-й RLM дещо темніший, тому це буде суміш 306 та 301 від Hobby Color. Почну з темнішого, тонкими слоями, без фанатизму, щоб не заглушити нижній слій. Другий колір камуфляжу вирішив нанести через саморобні трафарети. Для цього обвів силуети у фотошопі та відмітив межу згину, щоб простіше було виставити ці трафарети. Процес доволі простий та будь-які задуви чи помилки легко підправляються. Залишився останній колір, і це жовтий. На диво він у мене був, і навіть той самий номер, що вимагає інструкція. Файно. Наношу пришейдинг заново. Коричневий, піщано-жовтий, і тоді вже фарбую у необхідний базовий колір RLM 4. Ну що, час за металіками. Основу фарбую в чорну глянцеву базу, та якраз вчасно приїхала фарба білий алюміній. Нею і скористаюсь для нанесення основного тону. Темнішим металіком імітовую паленість металу, голубим та фіолетовим – перегрітість. І далі, щоб уникнути сильного контрасту, ще раз проходжусь білим алюмінієм по краям з метою вирівнювання тонів. Тепер час захистити фарбу перед старінням моделі. Скористаюсь лаком від Vallejo, який давно лежить без діла. Здивувався. Зверніть увагу, як гарно лак лягає на поверхню. Глянцевий лак від Hobby Color в порівнянні лягає гіршою вкривистістю, плямами. А Vallejo, як бачите, однорідним гладким слоєм. Це є сильно. Декалей в наборі мало в порівнянні з сучасною авіацією. Раз-два і все готово. Декалі якісні і гарно зливаються з фоном. І ще один захисний слій лаку, цього разу для декалей.
Старіння моделі. Виділяти розшивку на цьому літаку не буду, тут її і так гарно видно. Натомість задався запитання, чи можна наносити емалеві змивки, пенелайнери чи фільтри аерографом. Зазвичай ми їх наносимо кісточкою. Вирішив спробувати надути світлий пенелайнер 0,8 соплом. Дується не дуже комфортно, але дується. Виглядає, що крупніший пігмент блокує подачу фарби і місцями виходять передуви. Далі пробую розмазувати фарбу, і вона не дуже легко піддається цій махінації. Та все ж після кількох проходів отримую бажаний результат. Мета даного кроку – досягнути ще більшої неоднорідності та запиленості. Темнішим панелайнером виділяю окремі шви, щоб отримати навколо них темні брудні плями. Базовий везеринг готовий, і це буде основа для подальшого старіння. І зараз взявся за імітацію подряпин та побитостей. Досвіду у мене роботи зі спонжем мало, тому вправляюсь. Першим ділом наношу світло-сірий. Чому саме сірий, побачите згодом. Мета на даному кроці створити хаотичні облізлості в місцях, де можливі механічні пошкодження. Наприклад, кромка крила чи там, де ходить пілот. Далі повправляюсь в роботі з кісточкою. Для цієї справи обрав найтоншу і найпритомнішу кісточку. Мета даного кроку – розширити та пооб'єднувати обдертості в більш унікальні форми. Наступним кроком необхідно додати бруду та поржавілості до цих подертостей. Як казав раніше, цей літак здебільшого обшитий деревом, тому колір варто підбирати ближче до потемнішого чи підгнившого дерева. Складним в даному кроці є те, що необхідно попадати по існуючих сірих плямах так, щоб ще залишався сірий, бо тоді створюється ефект об'єму. Хоча в цілому це не складно, як здається спочатку. Після кількох плям рука навіть тремтяче звикає до точності, головне знайти хорошу опору для руки, будь це інша рука чи стіл. Тоді ви мінімізовуєте тремтіння. Моя вам порада. Старайтесь вчасно зупинятись, бо я, судячи зі всього, захопився, та з думки трохи побити літак зробив добряче замурзаний танк. Наступним етапом буде візуально інтегрувати, чи краще сказати злити, пошкодження з оточуючим середовищем. Для цього використовую рідини для везерингу. Захищаю лаком. Зверніть увагу, що на цей раз після емалевих фарб лак вже не так ідеально лягає на модель. Появляється проблема з адгезією.
Тут мене понесло. Фінальні штрихи наношу олівцями. От дуже захотілося ще більше додерти деякі панелі та підкреслити окремі плями. Ще не все. Паливні плями, і на тому варто ставити крапку, бо я вже задумаю, що безпечно такому літаку взагалі літати. Ну ні, не все. Є матовий лак, є трафарети, прийшло в голову підкреслити бруд на панелях хаотичними плямами, а подряпини та паливні плями підкреслити глянцевим емалевим лаком. Тепер все. Із шасі все доволі просто та без доробок. Підозрюю, можна було зробити гальмівні шланги, та я не знайшов зрозумілих референсів і відмовився від даної ідеї. Штанги та усі речаги зістарюю, керуючись вже обкатаним шляхом. Чіпінг, імітація бруду та іржі, імітація пилу, лак. На усю роботу з літаком пішло близько місяця неспішних вечорів. По моїх мірках це дуже мало, бо попередні моделі сучасної авіації Су-27, F-18, Міг-29 складав орієнтовно по 3 місяці кожен. І в них я не заморочувався з везерингом чи перепилом, так як тут. Мабуть, час підбити підсумки. Модель непогана та дає моделісту хороше поле для експериментів. Для початківців це можливість отримати нескладну, візуально прийнятну модель. Для тих, хто готовий заморочуватись, тут є де розвернутись, та сам кіт до цього спонукає. Нехай вас не вводить в оману надпис New на коробці від Revell. Цей кіт вперше побачив світ у 92-му році під брендом Dragon, і на момент запису відео йому вже 30 років. І це відчутно в інженерних рішеннях. Точність в даному кіті посередня. Деякі деталі з легкими обтяжинами, присутній облой, стикування основних вузлів вимагає терпіння та шпаклівки. Чи мають форми історичну точність, я не перевіряв, бо ніколи цим не переймався. Якщо задати запитанням, чи є альтернатива? Є. Лише одна. І це Зокі Мура. Усі інші пропозиції, які би можна було знайти на ринку, є все тими же перепаковками драгонівського кіта із 90-х, з альтернативними декалями та інструкціями в коробці. Надіюсь, ви змогли почерпнути для себе щось корисне та цікаве з даного відео. Далі планую збиратися за Су-25УБ, звичайно ж, в українському пікселі. Відео буде за кілька місяців, бо роботи там планується значно більше. Бажаю вам мирного неба, бережіть себе та близьких і не жалійте тих, хто прийшов відбирати ваше право на свободу. Слава мужнім захисникам і захисницям! Слава нашій ненці Україні!